«Жив-був город». Мої вітанні, з вами Аляна Давидова і некілька хвилин про саме цікаве, махчима, маловядоме життя наших вёсок і городов. Він став символом белорусской релігійної толерантності. Серед вірників його навіть називають маленьким Єрусалимом католики, іудеї, православні мусульмані мирно живуть тут уже не одно стагоддя. Гэта город чатырох конфесій. Іуе. Одним словом, у три літери. У ім один у Україні пам'ятний знак у гонор згоди і сябровства конфесій. Яще з адзінага музей національних культур розказує його старший науковий супрацовник Марина Пазняк. Наш музей знайомить з історією, культурою, архітектурою тих народів, які проживали і проживають на нашій території, а наша Іуе здавен славиться тим, що воно з'являється прикладом веротерпімості національної толерантности. Тут на протягу шматликих стагодий у мира и сгоди жили и белорусы, и поляки, и евреи, и татары. И поэтому, когда повстало питание об открытии музея, было вырешено чинить музей национальных культур. Музей – это, в первую очередь, постоянная экспозиция под одним небом простагоддием. У ее четыре разделы. Первый – с истории коренного населения и уюшчины. Тут начинается история нашей маленькой родимы с тех часов, когда появились первые поселенцы на территории и уюшчины. Ну и в вогуле идет знакомство с становлением христианства, с конфессиями нашими, православной, католической конфессией. Можно почуть интересный оповед про наш Гераньонский замок, про який ведають шматлікі туристи не тільки з нашої країни, але й заміжжя. Убачить образи стародавні, почуть оповідь про Аріанську школу, яка існувала у нас у 16 столітті у Юї. Це школа, де навчалися діти різних віровизнанів. Постоянной экспозиции Музея национальных культур еще разделы белорусские татары, белорусские евреи и другая сусветная война. Так само организовывают часовые, перасовные, обменные выставы. Их створают не только с фондом музея, но и с приватных коллекций. Запрашают поудельничать мастаков, майстров, народных умельцев и просто талиновитых людей. Покуль еще. До встречи в наступные выходные у такий ж час. Жив-був город.